Друзі, ми усі в дитинстві зачитувалися книжками про піратів. Такі собі морські розбійники, де ми то з одним оком, зарізяки, там такі, острів скарбів і все таке. До чого це я все кажу? Зараз ми знаходимося у самих, що не на єсть, таких піратських містах. Оця місцевість свого часу слугувала форпостом піратів. Це їхнє місце було кормьошки. Справа в тому, що он видно Малайзія, отам Сінгапур, а між ними проходить Малакський пролив і Сінгапурський пролив. В усі часи, відколи існує мореплавство, оце було перехрестя морських торговельних шляхів. Ну і, звісне діло, оцей берег був табором піратів. І от тепер давайте перенесемося років на 300 назад і уявімо. Я не знаю, що це за хатинки на курячих ніжках отакі от стоять між мангровими заростями і морем. А тут море, тут як буде прилив, це буде все під водою у мій зріст. От. Я не знаю, для чого існують оці спостережні пункти. Ну, мені б хотілося пофантазувати, що ніби це там 300-500 років тому, і на оцих куренях стоять чи сидять дозорні, піратські дозорні, і вони дивляться, хто там пропливає Сінгапурським проливом. І як тільки бачать якесь торговельне судно, зразу виходять на перефат. І багато піратських історій знала ця місцевість. І багато тут невинної крові було пролито. Саме це був осередок малакських піратів. І от, коли так пофантазувати, можна уявити, це зараз ходять танкери, ходять сухогрузи, газовози, величезні кораблі. А якихось кілька сотень років тому тут були пірати, а там ходили парусні суда. Отака ось фантазія.